Меланія цілує фото свого батька. Її матір Діана заспокоює дитину, кажучи, що тато на роботі і скоро повернеться. На початку повномасштабної війни військовослужбовець 36-ї бригади морської піхоти Денис перебував в Маріуполі на заводі Ілліча. У нього мав закінчуватися контракт 26 февраля. Ну, так як почалась війна 24-го, так він там і залишився разом із побратимами. У нього була бойова машина, її розбомбили. Це десь було під кінець березня. З авіації. Він з побратими, слава Богу, залишився живий, бо вони на ту хвилину пішли в завод, а машина була на вулиці. Їм просто повезло. Спілкувалися з чоловіком через день короткими смс та відеодзвінками, говорить Діана. А 4 квітня зв'язок з Денисом обірвався. Я вже з 11 на 12 квітня дізналася, що був прорив. Я побачила в прориві, кум наш був, він ранений був. Ми його тільки побачили. Діана розповідає, що піхотинці потрапили в російський полон, спочатку дізналася з новин та від одного з командирів. Він вийшов з оточення, і ми з ним зв'язалися, і він нам повідомив, що він бачив, як його брали в полон. Це було саме щасливий момент, коли ми дізналися, що він живий. Тоді кум, я не знаю, як в них в Єленовці було, він був в Єленовці в СІЗО, їм дали якось телефонувати додому. І він повідомив, що передали мені, що мій чоловік у полоні. Також в мережі Діана знаходила непідтверджені списки полонених, серед яких побачила і Дениса. Дівчина каже, зверталася в різні інстанції. ГУР, Офіс президента, Міжнародний Червоний Хрест, Організацію «Надія» тощо. ЗНІП, Національне інформаційне бюро, мені прийшла бумага, що він є військовополоненим з нашої сторони, по словам військовополоненим, які повернулися додому. І з ГУР мені також прийшли смс-повідомлення, що він є так само, як і цей. З військомата немає покамось повідомлення. З частини прийшло було повідомлення, ну це ж давненько, що він зниклий безвісті в дужках, ймовірно, в полоні. Хоча російська сторона офіційно не підтверджує, що чоловік в полоні, все ж у вересні за посередництва Національного інформаційного бюро Діана отримала 2 листи від коханого, де зазначено, що той чекає на обмін. Місце перебування військового станом на 11 грудня невідоме. Дівчина каже, сподівається, що чоловіка таки вдасться повернути додому. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаївщина.